Історія парфюмерно-косметичного комбінату «Червоні вітрила» починається ще на маловареному заводі Кенігсберга. А в 1927 році на базі цього заводу розпочала свою роботу скляно-парфюмерна фабрика «Астра». До початку Великої Вітчизняної тут виготовляли різні пляшки і лише в 44-му році звернули увагу на парфумерію. Фахівців було мало, обладнання не вистачало. Перші одеколони «Потрійний Шипр» змішували в самих звичайних бідонах. У якийсь момент скляно-парфюмерна фабрика «Астра» була перетворена в парфюмерно-косметичний комбінат «Червоні вітрила» і фармацевтичну фабрику. Косметичний комбінат «Червоні вітрила» входив в число кращих підприємств СРСР. Асортимент комбінату налічував понад 200 найменувань різної продукції – косметика, мило, парфумерія та навіть флакони. Миколаївські аромати знали і любили на всій території Радянського Союзу. Легкий, прозорий одеколон «Огні маяка», стійкий насичений димок, обволікаючі духи «Шахерезада». Після розпаду СРСР, а точніше 2000 року, контроль над цим підприємством отримав концерн «Калина». У наш час на базі комбінату працює «Амальгама Люкс». Це факт.